Так, частина росіян, які добровільно перейшли на бік України, відмовилися від російського паспорта і захищають звільнення від окупантів українські території, розповів про це представник головного управління розвідки Міністерства оборони Андрій Юсов, відповідаючи на питання журналістів, чим займаються полонені. Юсов нагадав, що діє проект «Хочу жити», який допомагає російським військовим здаватися добровільно в полон. Після цього вони перебувають під захистом Женевських конвенцій і можуть повернутися додому. Наголосив Юсов. І додав, що під час обміну Україна зі свого боку не надає інформації про обставини захоплення в полон. Я нагадаю, що навіть можна дрону в полон здатися, такі вже прецеденти були.